В ніч проти 19 липня українські сили протиповітряної оборони над Миколаївщиною збили два дрони типу «Шахід-136», запущені російською армією. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків загорілися об'єкти рекреаційної зони Коблівської громади Миколаївської області. Поранені дві людини, одна з них госпіталізована. Вночі десь у два прилетіло два шахеди та й все. А потім 4. Ракета в 4. Шум ракети якраз пролітала. Ми її бачили навіть. І дрон побачив, як вийшли на вулицю. Потім вибух. Ну і все. Далі тихо було. На місці прибули чергові короволи 8-19 державних пожежних частин, а також працювало відділення сільської пожежної охорони Коблеве. Так як вогонь охопив значну площу, вогнеборці приборкували пожежу навіть під час повторної хвилі ворожої атаки. Вибуховою хвилею було пошкоджено поряд розташовані будівлі, а також автомобіль сільської пожежної охорони. Поліція проводить слідчі дії у рамках розслідування кримінальних проваджень, розпочатих за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», повідомив заступник начальника, начальник слідчого управління поліції Едуард Соловйов.